На календарі 15 грудня. Огляд подій в ефірі. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги підготували інформацію про таке. Землі учасникам АТО. Чи отримують обіцяне? Сесія Ужгородської міської ради. Продовження. Будівництво доріг та розвиток міста. Дорахована надійшла субвенція. Оновити покриття. На Свалявщині ремонтні роботи. Зустріч із ліквідаторами аварії на ЧАЕС. Говорили про важливе. На Іршавщині внаслідок негоди затопило понад 200 гектарів сільськогосподарських угідь. Внаслідок різкого підвищення температури повітря та опадів у вигляді дощу та снігу впродовж 9 та 12 грудня на території Закарпатської області в Іршавському, Ужгородському, Перечинському та Виноградівському районах сталося підняття рівнів води у річках. Це призвело до підтоплення близько 237 гектарів угідь, 7 свердловин Перечинського водозабору та 2 автомобільні дороги. Іршавський район. Місцевим стоком та паводковими водами річки Боржава залишаються підтопленими близько 237 гектарів. У районі словацького міста Михайлівці на боці річок Ушта-Латориця залишається другий рівень небезпеки повені. Найбільш напруженою ситуація була зафіксована на річці Лакаровце, де рівень води досяг 829 сантиметрів. А ось Латориця у районі Великих Капушан середини піднялася на рівень близько 6,5 метрів. У лютому на сесії Мукачівської міської ради депутати ухвалили рішення, згідно якого понад 400 земельних ділянок виділили на вулиці Івана Франка військовим, що служили на Сході. Та, як виявилося, землі, що знаходяться біля полігону, належать Міністерству оборони. Тож люди не можуть їх на себе оформити. Детальніше розкажуть мої колеги. Мукачево стало містом номер один в Україні щодо забезпечення прав учасників АТО. Публікацію під такою двозначною назвою розмістили у газеті партії «Єдиний центр» тиражем у 28 тисяч екземплярів. Друковане видання про успіхи та досягнення міської влади та голови міста мукачівці знайшли у себе у поштових скриньках. В газеті вихваляють міського голову, який за кошти платників податків міста вручає подарункові набори у пологовому, проваджує європейський досвід пасажирських перевезень, про безкоштовність. Коштовні ліки у новій соціальній аптеці, яскраве нічне освітлення та інше. Другий бік медалі кожної з цих тем наш телеканал вже висвітлював. Ключовим питанням цього разу стало забезпечення учасників АТО земельними ділянками. Як ідеться у газеті, цитую, завдяки міській владі Мукачева та Андрію Балозі особисто, 646 учасників АТО вже володіють правом отримання земельної ділянки у межах міста Мукачева. Згідно першого розподілу земельних ділянок, 228 учасників АТО вже отримали земельні ділянки на вулиці Берегівська Бічна, а 420 – на вулиці Івана Франка. Все ж, за словами депутата Мукачівської міської ради Юрія Кравчука, не все так ідеально і не всім поталанило. Один з учасників АТО звернувся до мене зі скаргою, що йому надали земельну ділянку, але документи стоять на місці, ніхто нічого не робить. Ми почали вияснювати по різним чиновникам, ходити по кабінетам, дійшли до геодезії, де нам сказали, що дані ділянки не можуть на них видати документацію, так як ці землі відносяться до Міністерства оборони. Інформацію з приводу того, чиї це землі, депутату міської ради повідомили у центрі геодезії та підтвердили у геокадастрі. Я направив два депутатських запити у Держгеокадастр і в відділ геодезії. В обох мені відповідях мені повідомили, що це землі Міністерства оборони і вони до них відношення не мають. В центрі геодезії від коментарів нашому телеканалу утрималися, аби, цитую, не ставати між двома вогнями, а в Держгеокадастрі пообіцяли прокоментувати після вивчення інформації. За словами Юрія Кравчука, парадоксально те, що вулицям на цій території вже навіть встигли присвоїти назви. Виникає запитання, як цей проект рішення могли винести на сесію і як міські депутати проголосували за виділення землі, що місту не належить. За словами Юрія Кравчука, їх просто ввели в оману. Ця інформація мене особисто обурила, тому що я депутат земельної комісії. Звичайно, що ми підтримали, одностайно підтримали виділення нашим хлопцям, що пройшли АТО цих земельних ділянок, але нам ніхто не повідомив, що це землі, якими ми не маємо права розпоряджатися. На жаль, нас ввели в оману. Тепер виникають дуже багато питань. На підставі чого був розроблений детальний план цієї території? Він, напевно, що він робився за міські гроші, з міського бюджету. На нього були витрачені і на яких підставах?
Виникає питання до тих чиновників, які готували документи, тому що якщо у довідці 6 ЗЕБ написано, що це землі Міністерства оборони, ніхто не мав права далі рухатися, робити ці детальні плани і так далі, і так далі. Ми планували поспілкуватися безпосередньо із сім'єю, що першою зіштовхнулися із проблемою оформлення землі на себе. Все ж не сам кінець. Люди вирішили утриматися від будь-яких коментарів. Більшість учасників АТО, які отримали земельні ділянки на вулиці Івана Франка, також сказали, що на камеру давати коментарі не готові, найімовірніше, боячись наслідків. Як і більшість учасників цієї історії. Зокрема, керівник спілки учасників АТО в Мукачеві обіцяв перетелефонувати, посилаючись на зайнятість, а згодом і взагалі не брав слухавки. Давайте, якщо щось, я вас сам наберу, добре, бо у мене просто три людини зараз. Військові, яким, власне, і належить частина території, розділеної між учасниками АТО, не на камеру кажуть, це дійсно землі Міноборони, але поки не було ніяких судових позовів, офіційно коментувати ситуацію не можуть. Ми звернулися і до прес-служби Міністерства оборони. Їм так само потрібен час, аби вивчити ситуацію. У нас дуже багато зараз іде заходів, у нас дуже багато судів йде по поверненню земель Міноборони, і у нас процес такий дуже, дуже масштабний, я скажу, що потрібне вивчення. Давайте запит, ми вам підготуємо швидко. Нам потрібно буде перепровірити інформацію. Ми швидко відпрацюємо. Наразі наш телеканал надіслав запит у Міністерство оборони про те, чи законно діяли міські чиновники, розробляючи детальний план території, що їм не належить, а також чи можливо ці землі передати місту, а відтак і учасникам АТО. Тож очікуємо відповіді, яку нам би обіцяли надати якнайшвидше. Під час першого пленарного засідання 18-ї сесії Ужгородської міської ради пристрасті вирували не на жарт. Міську раду критикували не тільки місцеві мешканці, але й депутати, які говорили про потреби, які потребують вирішення, про конкретні претензії депутатів до міської влади та як остання реагує на такі заяви колег, розкаже Тетяна Легеза. Не виконується робота в інтересах громади, неефективно використовуються кошти, нічого не робиться в галузі туризму. Про це заявив під час останньої сесії депутат Ужгородської міської ради Микола Суськов. Не забув згадати і про відсутність стратегії розвитку Ужгорода. Ужгород вже більше 2 років говорить, що Ужгород має бути туристичним містом. Що зроблено в даному напрямку? Чи в нас є спеціалісти всеукраїнського масштабу? Кого Вальшандр? Чи залучили когось із них до процесу розробки програми розвитку туризму? Ні, особисто з ними спілкувався. 2 роки назад, коли ми стали фактично депутатами, було піднято питання розробки стратегії розвитку міста. Стратегію розвитку міста можна зробити за 1 рік, якщо є бажання. 2 роки робота ще не розпочата. Розкритикував депутат і освітню галузь, а також благоустрій міста. Освоєно на даний момент 74 мільйони гривень. Передбачено 143 мільйони гривень. Колеги, половина грошей не освоєна. І про це чітко написано в цьому звіті. Які заходи в освіті, в сфері освіти було вчинено за останні 2 роки? Які інноваційні підходи було впроваджено в освіті? Я цього не бачу нічого. Я не бачу жодного курсу, чому у нас не ведено бізнес для школярів, чому у нас не ведені інші інноваційні курси, чому у нас нема конкурсу стартапів. Деякі колеги підтримують заяви Суськова, а от ужгородський міський голова такі заяви депутата називає суто політичними. На сьогоднішній день робиться багато чого в місті, але це не завдяки якраз ефективній діяльності міської ради, а можна сказати, що навпаки. Це завдяки тому, що йдуть процеси децентралізації, бюджет збільшується кратно, тобто у нас є видаткова частина дуже велика, і як ми бачимо, вона не зовсім ефективно використовується. Я думаю, що колеги мають рацію в тому, що бюджет, сам звіт по бюджету виконання за 2017 рік має дуже багато зауважень. Це його особисто. Ста думка, ви його з цього приводу запитаєте самі. Але я хочу сказати, що якщо в місті не буде покращуватися інфраструктура, це що ми зараз робимо, то про яких туристів можна говорити, якщо вони будуть ходити по поламаних дорогах, по там неприбраному місту, чи по розбитих тротуарах, чи не по освітлому місті. Ми ж, як це йому сказав, ми ж не робимо якісь роботи в місті. Це такі більш, я вже політичні заяви, а не заяви, які стосуються конкретно розвитку нашого міста. При цьому у міській раді кажуть, питання стратегії уже вирішили. Проблема із затримкою полягала у проведенні тендера, у якому за правилами мали взяти участь мінімум 2 представники. Перший був тільки один, тому і не провели. Вдруге бажаючих взагалі не було, і тільки з третьої спроби його провести таки вдалося. Переможцем став Національний інститут стратегічних досліджень при президенті. Представники, які були запрошені і вони взяли участь у засіданні переговорного комітету, відповіли професійно на всі запитання, які були поставлені.
поставлені. Крім того, Національний інститут стратегічних досліджень як потенційний виконавець запропонував набагато нижчу ціну, ніж та, яка була вказана нам в технічному завданні і в умовах, да, по заключенню угоди. Тому поставлена крапка. Конкретні дії по розробці стратегії мають розпочатися вже з січня 2018-го. Рахівська міська рада звернулася до Національної поліції та Генеральної прокуратури України з вимогою закрити в місті незаконний гральний бізнес. Як ідеться у зверненні, незважаючи на спеціальну заборону, у місті гральний бізнес процвітає. Апарати працюють під виглядом Національної лотереї «Фаворит», мережі національного оператора «Золотий кубок», Національної лотереї «Спорт Лото». Деякі з них працюють цілодобово без отримання на те відповідних дозволів та погоджень. Довгоочікувані зміни. У Рахові за кошти, які надійшли із держбюджету, вдалося відремонтувати вулицю та збудувати нові трибуни на місцевому стадіоні. Моя колега Олександра Балух була на відновлених об'єктах і вже готова ділитися з вами інформацією. У місті за державний кошт відремонтували дорогу та встановили тротуари. Міський голова Рахова каже, на такі зміни чекали вже давно. Встановили нові тротуари, змінили дорожній одяг, встановили нове асфальтне покриття. Ці всі роботи зроблені за кошти державного бюджету, завдяки субвенції, дякуючи нашому депутату, народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці. Цю вулицю чи не найбільше люблять саме туристи. До речі, нею ж відбувається і основна хода на найбільшому фестивалі краю «Гуцульська бринза». Міський голова зізнається, сам уже кілька разів чув схвальні відгуки від туристів. Каже, і це не єдині зміни у місті. За державний кошт вдалося і збудувати нові трибуни на місцевому стадіоні. В Рахові футбол дуже люблять і поважають. Цього року команда з міста взяла участь у чемпіонаті області вищої ліги і показала дуже гарні результати. Розуміємо, що для виступу в чемпіонаті області у вищій лізі нам необхідно мати відповідну інфраструктуру. І цього року ми розпочали завдяки субвенції з державного бюджету і побудували ось ці гарні сучасні трибуни. Гроші на будівництво нових трибун надійшли із державного бюджету і субвенції, яку отримали також за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. На фінансування галузі освіти на 2018 рік в проєкті обласного бюджету Закарпаття передбачено понад 574 мільйони гривень. Визначені також пріоритетні завдання – це забезпечення належного функціонування інтернатних закладів, професійно-технічних та державних вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації, забезпечення державних гарантій з оплати праці працівників організація оздоровлення вихованців інтернатних закладів, дітей-сиріт з числа учнів професійно-технічних навчальних закладів. На Закарпатті триває реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Участь у ньому дасть можливість відчути атмосферу зовнішнього незалежного оцінювання та дізнатися про всі етапи його проведення. Реєстрація триває до 31 січня наступного року. Зареєструватися можна на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Результати пробного будуть оприлюднені на інформаційних сторінках 30 березня з української мови і літератури з інших предметів 6 квітня. Україна може використати латвійську модель навчання, за якою в старшій школі для національних меншин 60% викладання державною мовою, а 40% – рідною. Про це сказала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Наприклад, за такою моделлю працює українська середня школа в Ризі, яку фінансують з латвійського бюджету. Нагадаю, 11 грудня Венеціанська комісія ухвалила рішення щодо статті 7 Закону про освіти. Міністерство освіти і науки виклало свою позицію. Стосовно цих висновків, там, зокрема, наголошується, що МОН готове прийняти рекомендацію комісії щодо подовження перехідного періоду впровадження мовної статті. Протягом січня-листопада цього року платники податків, які застосовують спрощену систему оподаткування, сплатили до місцевих бюджетів Закарпатської області 415 мільйонів 230 тисяч гривень єдиного податку. З них більше 61 мільйона гривень сплачено в листопаді. Варто зазначити, що сьогодні, 15 грудня, останній день подання заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з 1 січня наступного року та розрахунку доходу за попередній календарний рік.
22-річний Борис Біланинець, мешканець Мукачева, 13 грудня близько 12 години пішов з дому і не повернувся. Наразі поліція вживає заходи щодо місця знаходження безвісти зниклого. Прикмети розшукуваного: зріст приблизно 185 см середньої статури, волосся чорне, коротке. Був одягнений у чорну спортивну куртку, темні спортивні штани та кросівки чорно-червоного кольору. Кому відоме місце знаходження, просять телефонувати на номер 102. Криміногенну ситуацію в обласному центрі Закарпаття правоохоронці називають складною, але контрольованою. Про це заявив начальник Ужгородського відділу поліції Володимир Уленець. За його словами, кількість реєстрації кримінальних правопорушень зменшилася на 20% в порівнянні з минулим роком. Менше ніж торік поліція фіксує важких та особливо важких злочинів, таких як умисні вбивства, грабежі та угони автівок. Менше створено фізичних вбивств, 2 проти 5. Тяжких тілесних ушкоджень 3 проти 4, грабежів 71 проти 84, розбійних нападів 10 проти, то есть 4 проти 10, крадіжок 709 проти 984, угонів транспортних засобів 11 проти 13, в тому числі автомобілями 8 проти 9. При цьому розкриття злочинів теж пожвавилося у порівнянні з минулим роком. За 11 місяців поточного року повідомлено про підозру скоєння злочинів 305 особ. У 2016 році ця цифра становила 271, якими скоєно 543 кримінальні правопорушення. За клопотаннями слідчих судом застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно 38 осіб. Домашній арешт програма відносно 34 особам. За поточний рік роботи закінчити розслідування правоохоронці змогли за 562 кримінальними провадженнями, із яких понад 200 – це важкі та особливо важкі злочини. Одна з головних проблем чи не кожного закарпатського села – погані дороги. Та, як правило, дотаційні населені пункти з мізерним бюджетом це питання самостійно вирішити не можуть. Тож намагаються хоч якось виправити ситуацію. Так, у селі Ганьковиця ями засипають щебенем. Тим часом масштабний проект реконструкції головної дороги села поки не знайшов фінансової підтримки в області та Мінрегіонбуді. Більше про проблему в наступному сюжеті. Погана дорога – найбільший головний біль для місцевих, особливо у зимову пору. Шлях, що звертає з траси і веде до села вщент, вкритий ямами та вибоїнами. Дуже тут погано ходити, дороги взагалі. Люди вся ходять і обувь вся губить вшитку. Автобус буксує, не може проїхати. Проект капітального ремонту дороги розроблений вже більше року, каже голова села. Однак коштів на ці роботи нема досі. Діялися, що будуть виконувати з роботи по цьому проекту, на який обіцяли, який розроблений ще у 2016 році. І на який обіцяли нам гроші. То коштує около 2 мільйонів гривень. У сільському бюджеті таких грошей не буде. Обіцяли, що буде від перевиконання плану надходжень на митниці, але там підняли планку і тих грошей не оказалось в області. Бюджет села невеликий, тож профінансувати з місцевої скарбниці такі роботи тут не в змозі. Великі ями вирішили засипати щебенем, та й то у борг. Буд подавали, кругом подавали. Про ці проекти, звісно, знають усі, починаючи від району до області, того, що вони робилися по співфінансуванню. Частину грошей сільська рада, сільського бюджету на проект давала, частину нам допомагала районна рада. Інше питання. У селі нема техніки, щоб розчистити шлях від снігу. Є ж дорожні служби. Є люди, які отримують за то зарплату іменно по дорогах. Мукачівська дільниця обслуговує нашу автомагістраль Київ-Чоп. Вони не мають, догазували так, що нема грейдера. Щоб виконати якусь роботу, треба в сусідньому Іршавському районі позичати грейдер. Ну то ж не діло. Аби на дорозі не стояла вода, стічні канали повинні бути розчищені. Однак несвідомі жителі, на жаль, цього не розуміють. Якщо є такі схеми, а вони є за кожним будинком, що закріплено за ними кювет, дорога біля хати, так вони б мали готуватись до зими. Так вони засипали ті кювети, які ми поробили. Правдами, неправдами, ми колись знайшли гроші, поклали залізобетонні лотки, щоб спустити воду. А ці ями вибоєні від того, що немає куди стікати вода. Того, що один собі засипав, другий собі засипав. В селі сподіваються, вже навесні проект капітального ремонту місцевого автошляху таки знайде підтримку, а поки змушені засипати ями хоча б тимчасово.
Батьки-вихователі та прийомні батьки з усієї області зустрілися, аби ознайомитися зі змінами в законодавстві, обговорити проблеми та отримати фахову консультацію. У зустрічі взяли участь фахівці з районів та міст області, соціальні працівники, медики, освітяни та психологи. Обговорили питання отримання медичної допомоги дітьми в контексті проведення медичної реформи в Україні, призначення та оформлення житлових субсидій для дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей порядку вступу до вищих навчальних закладів. В обласному центрі із журналістами зустрілось керівництво Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Говорили про учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, а саме їх соціальні гарантії закріплені законодавством. Як сьогодні забезпечує держава чорнобильців, розкажуть мої колеги. Сьогодні на Закарпатті проживає майже 4 тисячі громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Для них держава вже на протязі 3 десятиліть гарантувала пільги, основні з яких фінансуються з державного бюджету, а також з обласного та місцевих. Як зазначає керівник Департаменту соціального захисту населення, за 11 місяців поточного року в повному обсязі таким громадянам виплачено пільги та компенсації у сумі понад 5 мільйонів гривень. Перелік пільг, які отримують дана категорія громадян, становить понад 20 видів пільг і компенсацій з державного бюджету, і цього року сума ця складає близько 6,3 мільйона гривень. Це різного характеру види виплат. На 1 грудня ми маємо вже фактично проплачені майже 5,9 мільйонів гривень з державного бюджету на відшкодування пільг та компенсацій громадянам, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Та майже з кожним роком центральна влада переглядає пільги для чорнобильців. І зазвичай в результаті їх перегляду відбувається скорочення пільг для певних категорій учасників Чорнобильської катастрофи. Яскравим прикладом слугує третя категорія, для якої відмінені основні пільги, в тому числі на лікування. А для другої категорії ліквідаторів відмінено право на санаторно-курортне лікування. І це ще не весь перелік того, що втратили чорнобильці за останні роки. На жаль, 2 роки назад були внесені відповідні зміни в законодавстві, і пільги, виплата пільг і компенсацій, наприклад, в частині оздоровлення, її зняли, на жаль, і з другої, і з третьої категорії чорнобильської. Залишилася вона тільки для інвалідів. Проте, що стосується житлово-комунальних послуг, ця пільга залишилася і для інвалідів, і для другої категорії постраждалих громадян, і для третьої категорії. Проте для третьої категорії вона на сьогодні надається тільки у випадку, там визначається сукупний дохід сім'ї. От від цього сукупного доходу сім'ї залежить, чи можуть вони скористатись даною пільгою чи ні. Водночас відбулись позитивні зміни в частині пенсійного забезпечення. Вона після перерахунку збільшилась та в середньому становить 3,5 тисячі гривень. Крім цього, з початком нового року відбудуться зміни в частині втрати годувальника для сімей, в яких є учасник ліквідації Чорнобильської катастрофи. Щоправда, тільки першої категорії. Дружинам, чоловікам, які втратили годувальника із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до категорії 1, пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від причинного зв'язку смерті пов'язаної з Чорнобильською катастрофою. Що ж до житлового забезпечення закарпатських чорнобильців, то сьогодні в органах соціального захисту стоять на обліку за житлом 176 сімей, із яких 31 сім'я – де є інваліди або ще втратили годувальника. На ці потреби вже третій рік поспіль відсутні видатки з державного бюджету. А останнє житло для чорнобильців в області було надано ще у 2013 році. 14 грудня в Україні вшановували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З цієї нагоди в головній будівлі краю з її учасниками зустрілося керівництво області. Під час заходу присутні обговорили нагальні проблеми соціальних гарантій для чорнобильців. А останні також отримали нагороди від обласної адміністрації та обласної ради. Більше про це в наступному сюжеті. 14 грудня Україна вшановує пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня 1986 року було завершено будівництво саркофагу над 4-м зруйнованим енергоблоком Чорнобильської АЕС. На Закарпатті згадали про трагедію зустрічі керівництва краю з ліквідаторами та постраждалими від аварії. Правильно зробив законодавець, який встановив саме цей день, тому що ясно, що 26 квітня ми можемо лише вшановувати пам'ять і згадувати це як самий чорний день в історії нашої країни і, мабуть, усього світу. Одначе ж
у людини був якби вибір або опустити руки і впасти в розпач, що є більшим гріхом за всі. Ви були ті перші або серед тих перших, або у складі тих, котрі насправді рятували не тільки державу, не тільки український народ, але і майже всю Європу, а тут було сказано, що, а можливо, і світ. На жаль, протягом останніх 20 років на Закарпатті число ліквідаторів Чорнобильської катастрофи скоротилось майже вдвічі. Ті ж закарпатці, які продовжують боротись із хворобами внаслідок радіаційного опромінення, сьогодні забезпечені пільгами та матеріальними компенсаціями, які, з їх слів, в умовах соціально-економічного стану в країні бажають кращого. Однозначно, що врізали, хоча років 10-15 назад я міг з тих виплат, які були щорічні виплати, я міг собі заготовувати матеріал для будівництва будинку практично на сезон. Зараз усіх тих річних виплат того немає. Дещо збільшилися пенсії, але оскільки я не отримую пенсію як державний службовець, тому не дуже слідкую за цим. Змінити стан справ на місцях намагаються обласні та місцеві ради, які виділяють кошти на потреби чорнобильцям зі своїх бюджетів. Однак в силу своїх фінансових можливостей вони не можуть покрити потреби в повному обсязі. Основним джерелом фінансування пільг залишається центральний бюджет. Закарпаття ж в цей день спромоглось нагородити ліквідаторів аварії почесними грамотами від облдержадміністрації та обласної ради. Такою була остання звістка п'ятниці, а вже завтра мої колеги розкажуть про наступне. Боргують зарплати, працівники без грошей. Нові тротуари, благоустрій у Ясіня. Нехай новий день принесе нам із вами тільки хороші звістки. В студії працював Євгеній Пасічник. Приємних вихідних. Зустрінемось на цьому ж телеканалі. Бувайте!